Така щаслива йшла рожати, така все говорила, що йде сестричку купити своїм дітям. Щаслива йшла, не хворіла, ну щаслива йшла така, коли очі закрию, все її віжу на сходах, яка йшла. Привезли ми її в труну. Діточка тепер і зо мною. Негодна я говорю. Важко, мені вже 64 роки. Най мені повернуть невістку. Потерпілі в пошуках справедливості прийшли в лікарню, аби з'ясувати, чому лікар, якого обвинувачують у вчиненні злочину, досі веде лікарську практику. Сама ситуація, сама смерть породілі Довганич відбулася 28 червня 2017 року. Ну, з того часу розпочато досудове розслідування по даному факту, по факту смерті породілі, за статтею 140 частиною 1 Кримінального кодексу України, тобто ненадання або неналежне надання медичним працівником, неналежне виконання своїх обов'язків, що призвело до тяжких наслідків. Смерть породілі наступила через велику втрату крові вже після пологів і навіть хірургічне втручання медиків опісля не змогло врятувати життя 30-річної жінки. Потерпілі стверджують, що та, коли народила, залишилась без нагляду лікарів на тривалий час. Так не лишається на 5 хвилин, а не на 40 хвилин. Все, я лише хочу, де він був 40 минут, щоб жінка так і стекла кров. По даній справі було проведено ряд експертиз судово-медичних. Остання була судово-медична експертиза комісійна, проводило Львівське обласне бюро судово-медичних експертиз. І на підставі після проведення даної експертизи лікарю без ручку Олександру Миколаївичу було оголошено підозру про вчинення ним кримінального правопорушення. Після цього слідчий за погодженням з прокурором Пуської місцевої прокуратури заявив клопотання про відстороненню від посади, від виконання своїх обов'язок на час досудового розслідування та на час розгляду справи судом. Однак ухвалою слідчого судді Хуського районного суду у задоволенні клопотання було відмовлено. Правозахисник додає, що відсторонення лікаря, який приймав пологи від займаної посади, рекомендувала й тимчасово створена в лікарні комісія, яка свого часу вела службове розслідування летального випадку. Однак дотепер підозрюваний, а наразі й обвинувачений, адже обвинувальний акт, вже скерований до Хуського райсуду, продовжує працювати у пологовому будинку. На сьогодні люди не розуміють, чому так сталося, чому він до цього часу працює, хоча б не відсторонений на час судового провадження, доки розглянеться дана справа у Хуському районному суді. І хоча Кодексом законів про працю, зокрема статтею 46, передбачено таке право у керівника закладу відсторонити працівника на час досудового розслідування. Лікар на волі, справа в суді, тим часом новонароджена донька та ще двоє її сестер напівсироти. Чоловік та батько досі не може прийти до тями, адже на його руках троє дітей і ростуть вони без матері. Так вийшло, що син остався в 32 роки вдовець, а діти без мами. А він ходить по всьому світі. Аби розставити крапки над «і», потерпілі гуртом прийшли до лікарні всього з одним питанням. Ми б хотіли знати, чого до цього часу людина, яка обвинувачується у кримінальному правопорушенні, яка допустила смерть породілі Довганич, ще працює. По чинному законодавству відсторонити від роботи людину можемо керівництво нашої лікарні, безпосередньо головний лікар, лише за поданням прокурора або рішенням суду. Так пише чинне законодавство. По рішенню комісії відсторонити людину від роботи ми на законодавчому рівні не маємо права. Прибуде рішення суду, тоді його відсторонити від роботи. Перевести на іншу роботу у нас немає його куди переводити. По законодавству його можна було перевести на один місяць на іншу роботу. Йому пропонувалося на рівні обласної державної адміністрації, коли був розбор в Ужгороді, в департаменті охорони здоров'я, добровільно написати заяву і прийти на роботу в жіночу консультацію. Він від того відмовився. Йому пропонувалося тут, коли був розбор, написати заяву і перейти звідси в Вінниці з роботи, перейти в жіночу консультацію, щоб там відпрацювати. Не лишилася людина, котра має трьох дітей без роботи, він від того відмовився. Якихось інших важів впливу ми на нього не можемо. Що дітей? Тобто у нього троє дітей, а ті, що от троє дітей залишилися без матері. Чого без матері? Дітей на 40 минут, де він був? Ви скажіть цій дитині, що на руках. Поясніть дітям. Тут є ще одна дитина. Поясніть їм. Де тот лікар був? Добре, у вас поясні. У мене є претензії? Є. Скажіть. Керівництва немає, тому що я є головним лікарем. Я є заступником головного лікаря. Чого тічі? Чого тічі? Бо ми всі стали, бо умні роки. Які ви лікарі? Бо вас заступили.
Слухай, тут прийшли до мене група агресивно настроєних людей, родичів породілі, які би хотіли з вами зустрітися, переговорити. Потерпілі не стримували емоцій, були агресивно налаштованими. З однієї простої причини вони втратили близьку людину. Я розумію, що сталося горе, що сталася трагедія в сім'ї. Була особливо зі сторони бабки і батька виражена агресія. Грозилися, що вони не будуть його допускати до роботи, що вони його будуть ловити. Ну, є законодавство чинне, справа знаходиться в суді, є розстеження. Яке винесе рішення суд, в кінці кінців він визначає. Як може бути у всій Україні така несправедливість? Чого? Відповідь на питання вони отримали, однак вона їх не задовільнила. Резонанс у пологовому матиме продовження.